Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Від початку повномасштабного вторгнення на долю українських аграріїв випало чимало. Окуповані та щільно заміновані землі, блокування експорту, а від того складна і дорога логістика. Яким буде цьогоріч урожай? Та куди експортувати українське зерно? Про це та інше сьогодні поговоримо з головою Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталієм Старишком та співзасновником Асоціації Юрієм Шарапаєвим. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. Дякую. І одразу Росія вийшла із зернової угоди. Як це може обернутися? Чим для світу, для України? Це дуже складний вопрос на даному етапі, тому що відповіді на нього ще не знайдено. Будуть якісь труднощі, вони вже очевидні, але варіантів дуже мало. Ну, зрозуміло, що Росія використовує голод, передусім, задля шантажу. Але все ж, експортували через порти, зараз такої можливості немає. Чи може хтось, можливо, світова спільнота, ось зупинити ці голодні ігри? Це тільки політичне питання. Разом з світовою спільнотою, я думаю, це якось буде вирішуватися. Скільки відсотків врожаю зернових Україна експортувала до війни і скільки експортує зараз? Воєнний час, мабуть, на 20-30% менше, ніж довоєнний час було експортовано. Це пов'язано, не тільки з логістикою, але й з ценообразуванням взагалі. Тому що, якщо для товаровиробника ціна не дуже приваблива, він тримає урожай і не продає, як правило. Експортувати через порти зараз неможливо. Як експортувати суходолом? Суходолом теж є труднощі, тому що у нас в 5 стран наші сусіди об'явили ембарго на продаж, на прямий продаж зернової продукції. Це Польща, Венгрія, Угорщина. Тільки можливий продаж продуктів переробці, таких як масло, шрот. А вся остальна продукція може транспортуватись транзитом через ті страни. Це дуже удорожає процес і для кінцевого виробника це буде дуже складно. Чому країни Європейського Союзу не дозволяють Україні завозити зерно? Це конкуренція для їхнього? Так, це конкуренція. В першу чергу, це конкуренція. Якщо не вдається експортувати у тій кількості, в якій ми експортували до війни, куди дівати наше зерно, де його зберігати? І, власне, хочу запитати, чи багато зерна залишилося минулорічного в елеваторах? Так, перехідник ще є. В яких відсотках? 20-30% важко відповісти на це питання. Але воно там ще є. Але воно ще є. На даному етапі продажі йдуть старого врожаю. Можна сказати, що всієї продукції вирощуваної є залишки. Не весь минулорічний врожай продали? Не весь, так. Да. Можна уділити увагу на те, що все ж таки такі продукти, які підлягають внутрішній переробці, як соняшник, продовольча пшениця, всі заводи-переробники, в частності нашої області, працюють практично на повну мощність. Мають вже ж труднощі з вивозом готової продукції в дальнішому, якось поліпшує ситуацію для фермера.
Після виходу Росії із Чорноморської зернової ініціативи за 9 днів обстрілів українських портів з боку російської армії було знищено 180 тисяч тонн зернових культур. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. Наскільки це глобально, наскільки це масштабно для України і от, власне, для тих фермерів, які втратили це зерно? Цифра невелика, але для любого товаровиробника будь-який ущерб, він дуже образливий для нього. Якщо дивитися на російські агресії сьогоднішні, ми бачимо, що глибока вода з портів Великої Одеси закрита, перейшли всі на порти Дуная. Так, це Ізмаїл, Рені, Кілія і Орловка. Але там останній час теж почалися атаки. І от на сьогодні навіть була ніч дуже важка, дуже багато було прильотів. І після цих всіх прильотів, окрім ризиків, які є у експортерів, у покупців, дуже увеличується коштість фракта лодок. Тобто деякі судовласники забирають навіть не догружене судно, тому що порти Дунаю не оснащені системою ПВО, немає достатнього кількості укриття. Всі ризики для власників. Дуже великі ризики, щоб відобразити на собі в ценообразуванні на стоїмость товару, коштовість товару. Про прильоти по складах і підприємствах Дніпропетровщини. Чи багато було таких спочатку повномасштабного вторгнення? І які збитки понесли власники аграрії? Так, було дуже багато прильотів, дуже багато було, що пошкоджено і склади, і приміщення, і продукція. На даний момент порахувати ми сьогодні ще не можемо. Це десь більше, ніж десятки разів це було. Нам, як би сказати, але це передусім великі збитки для агропідприємців, для власників, для фермерів. І от ми знаємо, що сьогодні в державі відшкодовується зруйноване внаслідок російських атак житло. А чи відшкодовує держава ось ці збитки? Зерно, так. Склади, техніку? Так, відшкодовує держава. Це тільки на папері і ще в нашій області, в нашій асоціації фермерів, які в нас є фермери, в нашій асоціації, то ще їм нікому ще не заплатили за відшкодування збитків. Тобто люди подають заявки, але через оцю бюрократичну процедуру ще ніхто не отримав. Так. Що з цінами на зерно у цьому році? Зросли вони чи упали у порівнянні з минулорічними і довоєнними? Так, ціни вони не зросли, вони тільки впали. До війни були ціни набагато більше на усі продукти, які вирощує сьогодні сільхозкультури фермер. Будемо надіятися на те, що... Наскільки впали? Наскільки? Ми можемо казати, що вони навіть впали, можна сказати, в два рази. Тобто ціна на зерно впала на два рази. Сравнительно з собівартістю. Собівартістю, так. Собівартість зросла, в рази зросла, тому що все підвищилось, а стоїмость товару, який експортується, покупається. Тобто я правильно розумію, ціни на продукти харчування вони зростають, а ціни на пшеницю падають? Так, вони тільки падають. Так. Які фактори передусім впливають ось на цінову політику, на зниження ціни на зерно? Це фактори, на жаль, такі, що сьогодні транспорт та логістика в нашій області дуже з'їдає, і за це все платить фермер.
Ну, тобто, і за цього і ціна стає дуже низька, і є в цьому проблема. Ось враховуючи всі ці фактори, чи є чим фермерам елементарно розраховуватися за паї, за орендовану у людей землю? Якою є ситуація станом на зараз? Так, фермера одностайно вони виплачують пайщикам, людям орендну плату, чи грошми, чи натурпродукцією. Тому що а продукція людям потрібна? Так, да, потрібна. Також люди вирощують, у них є і свині, і корови, і кури. Тобто є кому годувати цим продукцією. На сьогоднішній день фермер без пайщиків, це без пайщика це не фермер. А якщо він забере свою землю, то він останеться без землі, і також у фермера є кредити, і їх треба також само платити. А якщо він останеться без землі, то... А більше чи менше стали платити людям за паї? Не менше. Не менше. Так, як платили, може, хтось і підняв ціни, ну з такими цінами на продукцію, на жаль, ніхто не може підняти сьогодні, тому що продукція у фермера купляється дуже по низькій ціні. Скільки вже в середньому тон пшениці намолотили аграрії Дніпропетровщини і зі скількох гектарів зібраний урожай? Урожайності ще казати трошки рано, будемо ждати офіційну статистику, тому що вже ж перші обкоси, ну, це не основний показатель. Але все ж таки ми приближаємося десь уже до 1 мільйона тонн убраної з нашої області пшениці. Це, ну, близько там 50%. У нас засіяно було 404 тисячі гектари. Плануємо вбрати більше 2 мільйонів тонн. Ну, в даному питанні треба обратити увагу на качество. Пшениця, ну, все ж таки, мабуть, більше буде фуражна. Фуражна із заниженим показателем. Хочу доповнити, чому фуражна, тому що фермера також немає грошей, щоб купити добрива. І також, якщо фермер не дає добрива, і, на жаль, і така продукція виросла, то є фуражна. Тобто вся проблема в грошах. Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, от, власне, проблема в якості. Будемо так. В достатній кількості мати зерна, а без хліба не залишимося, бо оця ж якісна пшениця, вона якраз іде для хлібопекарської галузі. Так, є, ще у нас є, як Юрій сказав, що ще у нас є старі запаси, тобто прошлого року, в прошлому році був на продовольчу пшеницю непоганий урожай, і ще в складах у фермерів це є. І нам для цього року нам достатньо буде для того, щоб наша країна була з хлібом. Про яку середню врожайність вже можна говорити у цьому році? Ну, буде вона вищою чи нижчою у порівнянні з минулим? Да, цей рік він кращий, ніж 2022. Було дуже багато опадів. Приблизно врожайність на сьогоднішній день десь іде 40-50 центнер з гектара на зернової культури. А у минулому році? Це було десь, ну, можна сказати, в два рази менше. Це було і 20, і 15 центнер з гектара. А ось чому все-таки ми вийшли на кращу цифру? Розміновано більше територій? Чи аграрії все ж краще стали себе почувати? Ні, це тому, що нам сприяють погодні умови. Дуже сприятливі погодні умови в цьому році для всіх культур, тобто для пшениці, для соняшника, кукурузи. Ну, ще, ну, ми бачимо, що тенденція йде непогано.
За найкращими розрахунками, скільки приблизно всього тонн плануємо зібрати по всій Україні, і от скільки піде на експорт, а скільки має залишитися всередині країни? Ну, дивіться, ми, наша держава, десь приблизно із 100% ми всього-навсього десь, як сказати, 30% у нас залишаємо в країні, а десь 70% ми продаємо на експорт. Ну, а в продукції, в кількості, в 2021 році була статистика, 33 мільйона тонн зернових ми зібрали пшениці. Власне, на експорт ви сказали 70% і всього 30% буде залишатися у країні. Так. І все ж, який вихід на сьогодні? От жнива ж, вони вже йдуть. Як експортувати? Куди рішення експортувати? Немає. Рішення на сьогодні немає. Більшість питається старий урожай збутись, освободити склади. Ну, мабуть, 80% підприємств вже модернізовані свої хазяйства під склади під хранення довге. Ну, елеватори в області теж, мабуть, вже під половину заповнені. Тобто такого резерву немає сьогодні? Резерву великого немає. Ну, це, опять же, ще убрано 50%. Ми ще не добрались до нішових культур, до льона, до всіх остальних, буде переізбиток. А от на які продукти харчування варто очікувати підвищення цін у цьому році? Ну, здесь чи це, всього це, у нас це, вистачає? Це не зв'язано. Це внутрітнє питання американське. І в зависимості від того, скільки буде коштувати дизельне пальне, добрива і насіння, економіка в цілому, мабуть. Що з робочою силою в агросекторі? Чи багато аграріїв нині захищають Україну? Так, це питання дуже болюче для аграріїв, для фермерів, для наших однодумців, колег. Дуже багато людей іде воювати і забирають на війну. Ну, є приклад такого, що в нас в нашій асоціації був один із засновників асоціації аграрів Придніпров'я. Він, на жаль, погиб. Його звали Лакуста Сергій. Це сталося 17 липня 2023 року. Він пішов воювати в березні 2022 року. Він був командиром стрілецького відділення та спеціалістом з експлуатації безпілотних авіаційних комплектів ЄРВ, так вони називалися. На жаль, в нього загинула. На жаль, загинув він, і в нього осталася дружина та двоє дітей. І така дуже трагічна звістка. Трагічна звістка. Да, звістка. Тобто у нас таке горе случилося в нашій асоціації. Що би ви хотіли зробити для цієї сім'ї? Ми дужемо, усіх просимо небайдужих людей, щоб вони підписалися, ми оставимо реквізити для того, щоб вони підписали, і ми дуже хочемо, щоб він отримав Героя України, щоб йому дали. На сьогоднішній день вже є 11 тисяч підписів, ще осталося нам 14 тисяч, всього треба 25 тисяч. У нас ще є 81 день для того, щоб ми це зробили.
Якщо вже заговорили про службу, про те, що аграріїв забирають, власне, на війну, багато із них йдуть за своїм бажанням на фронт, зараз підприємства мають право бронювати своїх працівників. Як це працює в аграрному секторі і чи працює? Працює, ну дуже це працює не дуже хорошо. Тобто, скажу, якщо фермера подають замови для того, щоб бронювати своїх працівників, ну, проходить півроку і також забирає воєнкомат, забирає цих людей, кажуть, не недостатньо людей на фронті сьогодні, і забирають. На сьогоднішнє время це дуже болюче питання для нашого сектору. Хотіла уточнити, от забронювати працівника можна, ну, один раз звернутися, чи на який період? На який період? Тільки тобто це діє на період на півроку. Це і потім він, можна і потім ще раз, і потім через півроку розглядається і кажуть, що можна ще чи не можна. Ну, то це вирішує на сьогоднішній день воєнкомат. Наскільки, тобто, ілі його забирають, ілі продовжують його. Тобто проблема є, і аграрії, працівників, ви вважаєте, що зараз да. не вистачає? В цьому питанні це дуже велике, і ми просимо державу, щоб вона на це якось вторгнулася в це, тому що люди, які вирощують сьогодні хліб, і їх забирають, ми і економіку країни нашої підтримують. Вони просто-напросто забирають, і люди остаються без працівників. В Україні нині працює ринок землі. Як на вартість землі вплинула війна, і чи є у аграріїв гроші купувати землю? Ніяк вона не вплинула, ціна на сьогоднішній день така сама і осталася, яка і була до війни, вона не підросла. А про гроші... яку ціну йдеться от в нашій області в середньому за гектар? На сьогоднішній день ціна йде від $1000 до $2500 за один гектар. Сьогодні продають пайщики землю за один гектар. А що стосується фермерів, гроші, щоб були, щоб купляти це, на жаль, це дуже велике питання, і грошей немає для того, щоб, тому що у фермера грошей немає, він не може продавати свою продукцію, він зводить кінці з кінцями для того, щоб якось вийти на кінець року. Вибухи снарядів, ракетні прильоти, пожежі – це ж все впливає і на родючість наших ґрунтів, якщо я правильно розумію, наскільки і чи можливо щось з цим зробити? Як рятувати наші землі? Ну, рятувати ми наші землі вже будемо після перемоги. Зараз, на сьогоднішній день, фермер обробляє ті землі, де нема вибухів, а якщо вони є, ну вони дійсно там дискують, пашуть і приводять до ладу ту землю. І... Чи, до речі, чи багато залишається на Дніпропетровщині замінованих територій, там, де не можна сіяти? Ми не можемо так сказати, багато чи мало. Да, вони такі землі є, це є дуже багато земель зі сторони Кривого Рогу, Павлоградський район, туди Нікопольський район, там дуже багато заміновано. Ну, а по скільки це в площі, такі інформації... Розміновувати – це дорого чи держава це, допомагає? Це і держава допомагає, і сам фермер сьогодні сам це робить, тому що йому треба якось заробляти гроші, він майструє якісь вироби для того, це щоб... Це небезпечно. Це небезпечно, але все наше життя на сьогоднішній день небезпечно, і люди якось цим живуть. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до студії, поділилися такою важливою інформацією. Я нагадаю, голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Старишко та її співзасновник Юрій Шарапаєв сьогодні були в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося вже у п'ятницю.